Привіт! Добрий вечір! Всім привіт, дівчат! Добрий вечір! Здравствуйте, дівчатки! Всім привіт! Добрий вечір! Сказала добрий вечір, а хтось один вийшов зразу. Всім привіт! Здравствуйте, дівчатки! Привіт-привіт! Привіт, дівчатки! Здравствуйте! Здравствуйте! Добрий вечір! Пишу, що плохо відео, Саш. Як якість відео? Привіт! Добрий вечір! Вона воно питається, так і видихає. Леночка сьогодні вчасно. Всім привіт, добрий вечір. Якщо дівчат мене погано видно, це нічого страшного. Головне, щоб було добре видно, як я почну малювати. Всім привіт! Це не різкості нема, це я мутна просто. Всім привіт! Це зразу фотошоп працює. Добрий вечір! Привіт, Танечка, привіт, Яночка. Добрий вечір, всім привіт! Привіт-привіт! Привіт! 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 Сьогодні зі мною знову Яна, наш менеджер по курсах, вона наш оператор, буде читати коментарі. Також з нами працює Саша, він нас буде відповідати на всі питання по продукції. З вами сьогодні я, Тетяна Панащук. Буду проводити вам ефір по, знову ж таки, зимових новорічних дизайнах. Сьогодні підготувала в таких темних кольорах. У нас 24 часа. Люблю вас, привіт. І ми вас любимо. Всім привіт, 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 дівчатки. Зараз будемо розпочинати. Всім привіт. Ну, давай будемо налаштовуватись. Сьогодні у нас ефір на українській мові. Якщо хтось щось буде не розуміти, дівчатки, переспрашивайте. Так. Давай. Давай. Помічниця феєчка тебе назвала, Лена. Так, зараз, дівчата, я вимкну світло. Зараз все покажу. Так. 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 Отак, отак і отак. Ось такі, дівчат, варіанти я підготувала сьогодні. Ну, тематичні, да, як ніколи. Годинничок, новорічний варіант і варіант з іграшками. Дуже легкі і прості. На одному трошечки помалюємо від руки, а на другому дуже швидко і легко можна виконати дизайн за допомогою декорацій. Жужунчик. Жужуть і жужуть. Так. Пишуть, і я люблю вас слушати. Вау, круто. Дивися, щоб нас не впав цей. Не впала наша. Зараз, секунду, дівчат, ми зафіксуємо все добре, щоб у нас не було ніяких аварій. Спасибо, дівчатки, спасибо. Як вам пейзажик, який утром виставила? І тишина. Так, давайте буду підготовлювати, зніму варіанти наші, от покажу ближче, давайте, от. Варіант з фольгою і трошечки буквально розпису буде в нас годинничок такий. І варіант з іграшками, покажу ближче, має бути видно гарне таке мерехтіння, переливання. От. Два варіанти в нас сьогодні буде. Я надіюсь, що я хоч два встигну. Пишуть, супер, привітик, пейзаж фантастичний, сказочно. Привіт, дякую, дякую, дівчат. Ви найкращі феї у світі. Хотім ефір. По пейзажам, да? Пейзаж супер. Эй. Мечтаю, что когда-то и я так смогу. Конечно, сможете, девочки. Всему своё время. Всё сможем. Всё сможем, но не сразу. У нас теж снігу немає, Кать. Так що нічого страшного.
Тут я вас розумію, снігу нема, настроєння так собі. Да? Новим роком ще не пахне. Ну, якщо за винятком мандарин. Так, дівчат. Фон у нас в двох варіантах буде виконуватись або краскою гелевий чорний тюльпан, або гель-лаком номер 30 чорний глянець. Напишіть, будь ласка, як зараз видно. Наскільки якість відео хороша. Видно вам все добре? Пишуть, як Анфіса поживає. Давно фото не викладували з ній. Нічого так, Анфіса. Спіт. У неї вже все. Время робоче закончилось, вона себе спіт. Хотім ефір по пейзажам. По пейзажам. Яна. Ну, давайте зробимо тоді в вівторок ефір по пейзажах. Я підготую якісь варіанти цікавенькі. І в вівторок можна буде помалювати від руки. По пейзажі. По пейзажі, так. Нове слово тепер буде в нас словнику. По пейзажі. Не смішіть мене, серйозно зараз тема. У мене ефір прямий. Хіхікаєте тут, стоїте. Привіт із Волгограда. Танюша, ваші ефіри дуже-дуже допомагають. Спасибо большое. І вам теж большой-большой привіт. Сушу, дівчатки, сушу 15 секундочок. 15 секундочок, тому що в мене далі буде йти втирка. Втирка за допомогою пилючки голографіка 113. В Житомирі є сніг. Ефір буде на українському? Сегодня, да, сегодня эфир на украинском языке, вторник на русском языке. Так. И теж черненький вариант. А можно майстер-класс скляна іграшка? Підготую якісь варіанти теж скляної іграшки. А новорічне щось буде? Коли? Сьогодні? У нас зараз іде вже третій, по-моєму, ефір, да, з темою зимово-новорічні дизайни. Ну і ми будемо цю тему, я думаю, продовжувати і далі. А другий варіант, сушу 30 секунд. Які дизайни будуть 4 грудня? 4 грудня в нас зимові дизайни на ознайомчому майстер-класі. Привіт із Рівного. Привіт, Рівне. Оксаночка, привіт. Майко, привіт! Спасибо, дівчатки! І пиль голографіка номер 113. Кісточка для втірочки. Будь-яка пухнаста. І втирку виконую. От заздалегідь продумано от в межах, де не буде зараз годиночок малювати, де, щоб мені було легше малювати. Ще пишуть, Танюш, чому вашим нігтикам нічого не робиться? Вони ніби щойно зроблені. Та ну, дівчатки, звісно, не робиться. Я так вдарилась вказівним пальцем декілька разів, що мені здавалося, що в мене нігть відпаде. І палець. Так, підсушую. 15 секунд фіксую втирочку. Привіт із Майкопа, ви саме лучше. Спасибо, Майкоп, привіт. Так, варіант. Уфа, с вами. Здравствуйте, из Алматы. Смотрю, а то не понимаю на украинском. Смотрю, а то не понимаю. Спрашивайте, девочки, если что-то непонятно, вы спрашивайте, я переведу. Яна переведет. Так, и далее виконуємо підмальовок годинничка білою красочкою або білим гель-лаком. Мені більш подобається красочкою виконувати альпійським снігом. От варіант. Ось, от сюди. Щоб було і понятно, і так, і так. Так, альпійський сніг, красочка гелева. Я так розумію, мене сьогодні добре видно, да? Ну не мене, а відеопередача. Да, писали добре. Писали добре, супер. Привіт із Башкірії, город Уфа. Привіт. Привіт із Франції, Оксана. Привіт, Франція, привіт, Уфа. Здравствуйте, дівчатки. І виконуємо підмальовочок годинничка. Прям, дівчат, от не перекривала нічим. Прям по втирці виконую. Зараз буду перекривати топом, щоб виконати ефект лиття.
Тому саму втирку не перекриваю. А четвертого зимові дизайни будуть якісь нові чи ті, що на МК в інстаграмі? На МК? На майстер-класі. В інстаграмі? Маєте на увазі, чи повторюється дизайн з попереднього знайомчого майстер-класа? Чи трошечки незрозуміло питання? Можуть бути і такі, які були в попередньому знайомчому майстер-класі. Може бути щось новеньке. Нічого зараз вам не скажу. І як буде час і натхнення? Сушу. Кісточка овал 2.0. Овал 2.0. Для підмальовки ідеально. Підмальовок квітів, підмальовок фонів різних. Сушу 30 секундочок. Так, і трошечки поговоримо про варіант ось з такими іграшками. І так, для імітації іграшок я використовувала в такому варіанті шармікон з літньої колекції. Я думаю, в багатьох є ще ці шармікони, якщо за літо не використали. Ось такі, пам'ятаєте, в нас рибки були? Ось ця зірочка прекрасно підходить під імітацію новорічних іграшок. Менший варіант вибираєте і йде ось таким зразочком у нас, такою прикраскою. Спочатку клею зірочку. Привіт із Новочеркаска. А коли ефір 4 грудня час? 4 грудня в нас буде ознайомчий майстер-клас безкоштовний в нас в школі. Не онлайн, не в прямому ефірі. Прямий ефір ввечері, 7 годин вечора, так. Ну, але майстер-клас «Зимові мотиви» – це буде в нас безпосередньо в школі. Потрясаючі часики. Спасіба. Добрий вечір. Підкажіть, пожалуйста, чому складається білий френч гіль-краской? Складається чи скалується? Складається. Ну, наверное, скалывается, скорее всего. Или скатывается. А напишите мне потом, девочки, в директ конкретно вопрос про белый френч. Я помогу тогда, отвечу, что там может быть такое. Так, и шармиконы новорічні. Можно, девчата, если немає новорічних шармиконів, потому что у нас их теж зараз немає, можно використати... Ось такий варіант, зараз вам покажу. Ось. Якщо є геометрія такого плану, можна використовувати, звичайно, з геометрії кружочки. Це теж буде вам імітація ялинкових прикрас, імітація іграшок. Тому якщо є така геометрія, використовуємо таку геометрію теж для новорічних дизайнів. Ну і крім того, з трикутнички можна виконувати ялиночку. Пам'ятаєте, я показувала, теж майстер-клас виставляла. От з трикутнички виконуємо ялиночку. Взагалі безпроіграшний варіант, от такі шармікончики, геометрія. Номер, Саш, який? 37. Треба було дивитися в ефірі, Саш. Так, клею іграшки. Привіт із Житомира. Привіт, Житомир. Здравствуйте, а у вас є онлайн-курси? Сьогодні Екатерина Мирошниченко зробила анонс перших онлайн-курсів. В шапке профиля нашего Инстаграма есть ссылка на онлайн-курс обучения. Два курса сейчас онлайн идет. Стеклянная игрушка и новогодний от руки рисованы. И в Ютубе есть ссылка на нашей странице. И в Инстаграм тоже есть ссылка в шапке профиля. Можете посмотреть, зайти, перейти по ссылочке. Клеите на липкий слой? Да. Прямо на липке с девочки. В Ютубе будет этот эфир? Да, да. Надеемся, все будет. Якщо нас не підведе Wi-Fi, все буде. 4 чи 8 грудня ознайомчий семінар. Можна записатись? Ні, дівчат, немає місць. Ні на 4, ні на 8 грудня. Групи вже зайняті. Якщо десь щось звільниться, пишіть, будь ласка, нашій Яночці, або пишіть нам в Вайбері, в Директ, в Інстаграм. Будуть місця, ми, звичайно, з вами зв'яжемося. Зараз, на даний момент, місць немає.
приклеїли. І розводжу для цього дизайну, дівчат, топ-теклас, топ без липкості. І три кольори пігмента. Пігмента напівпрозорого, полупрозрачного. Три кучки роблю. І Харків з вами. Харків, привіт! Волгоград теж з вами. Мой Волгоград, супер, привіт! Так, це я щось зробила, да, так зробила. І так, три пігменти. Зверніть увагу, які пігменти буду використовувати. Це в нас буде 173, 174 і 155. Три пігмента. Рожевий, зелений, голубий або синій. Змішую з трьома кучками топа Теклас. Ви така класна, так все подробно розказуєте і показуєте. Я в восторгі. Спасибо большое. Бачиш, Яночка, як люди хвалять. Отак. Пишуть, Яна, привіт. Ой, ну все, спать не будеш. Скріншоть, быстро коментарі, ти шо? Так. Розмішуємо. Трошечки ближче покажу. Ну, не дуже добре видно мерцання, що не дуже передає все-таки відео. 174 і 173. От. Дуже легкий, простий варіант, дійсно. Варіант з цими іграшками просто дивиться супер. І, звичайно, легкий в виконанні. Абсолютно без ніяких художніх навиків. Можна легко виконати, без проблем. І так, дівчат, малюємо. Заповнюємо тепер наші іграшки. Нічим не перекривала. Відразу додаю трошечки зеленого. Рожевенького. Перша іграшка готова. Это с чем смешиваем? Топ-теклас. Топ-теклас і пігменти полупрозрачні. На чорному фоні очень класний ефект получается. Так, от голубенький, голубесенький. Привіт моїм любімкам. Знаю навіть хто. Оксаночка, привіт. Так. Пишуть, шеф, все пропало. Бриллианти клеїться без мене. Ефір. Все. Так, сушимо. І поки в нас просушується, повертаємося до наших годинничків. От такі в нас часички будуть. Так, ми намалювали підмальовок альпійським снігом. Можна тепер зробити легку тінь. Так. Беремо знову ж таки топ-теклас. Топ-теклас. Плюс чорний гель-лак. Топ-теклас плюс чорний гель-лак. Видно. Запрацювалась, але встигла. Оксана. Супер. Так. Розмішую. Такі колготки 20 ден. І відтіняю. Ну, трошечки знизу відтіняю. Розтушовую. Це вже так, дівчат, щоб погратись, максимально зробити ефект природнього, натурального годинника. Тінь по ободочку, до ободочку.
Кісточка, мазок нолік. Ідеальний мазок нолік. Що там є? Махають. Махають. Сердечки, да? Привет. Лайки, лайки, заветные сердечки. Сушимо, дівчат. Як красиво. Сушимо і перекриваємо топом теклес. У варіанті номер 1 перекриваємо топом теклес. І в варіанті номер 2 теж перекриваємо топом теклес. І грюлечки наші перекриваємо. На клієнтах завжди перекриваємо шармікони два рази. Два рази топом. Привіт із Германії. Завжди вашого ефіру жду. Привіт, Германія. Сушим. У мене і дочка смотрить. Зараз їй 6 років. Я вчора з курсів приїхала по лепці. Це дівчинки мастера мені сказали, що ви проводите прямі ефіри. А ви проводите мастер-класи по лепці? Да, у нас є на Ютубі мастер-класи по лепці. Посмотрите Ютуб Емировна. Там есть уже несколько мастер-классов по лепке. Ну и, конечно, у нас в школе есть курс по лепке. Огромнейшее спасибо мастерам, которые вам сказали, что у нас есть прямые эфиры. Дай Боже им здоровечко. Топ-теклас, девочки. Топ-теклас. Перекрываю полностью все, чтобы выполнить эффект литья. Топ-теклас. Сушимо 2 хвилинки. 2 хвилиночки сушим. 2 хвилинки. Добрый вечер. Давно Добрый начался вечер. Эфир. Саш, давно начался эфир? 25 минут. 25 минут назад. Красиво. А що то за топ-теклас? Топ-теклас – це топ без липкості. Топ без липкості від системи Емілак, від гель-лакової нашої системи. Так. От смішно розмовляєте. Сама в шокі, дівчатки. Так. Джемті клір. Далі джемті клір по фінішу. Може бути топ теклес, може бути фініш від гелевої системи, якщо це гелеві нігтики. Може бути топ з липкістю. Тут не принципово. Основне, щоб ви закріпили наші шарички, наші шармікончики два рази. Ой, дивлюсь і роблю. Правильно. Коли Таня працює, можна дивитись вічно. Ой. А в мене не тримаються шармікони. А у мене, по-моєму, там. Ні? Ні. У мене. Не тримаються шармікони. Можливо, занадто жирна дисперсія в гель-лака була. Можливо, не дуже добре просто прикріпили, притиснули, мається на увазі, шармікончик. Шармікончики прекрасно носяться. Я ношу постійно, я не роблю, всім клієнтам роблю. Десь, можливо, десь в чомусь була порушена схема закріплення. Теж напишіть директ, я вам пошагово ще раз опишу, як закріплювати. Встреча з вами, праздник. Спасибо. Джемті клір. Джемті клір, дівчатки. Роблю невеличкий об'єм. Ну теж, об'єм робити залежно, який допускає ваш клієнт, ваша клієнтка. Дехто взагалі не допускає об'єм і зупинитись уже на етапі, коли просто перекрили фінішем. А дехто з клієнтів все-таки хоче ефект от таких ігрушечок, прям об'ємненьких. Тут допомога вам буде Джемті Клір. Чим теклес лучше других? Топ теклес, топ без липкості. От наша система Емілак. Он йде після просушки, як резиновий. Он не дає трещин абсолютно на ноготочках, да, многие топы без липкости, они как стекло после просушки дают трещинки. Плюс топ теклес очень хорошо перекрывается слой на слой, сам на себя ложится очень хорошо. В многих топах это тоже проблема. Но и топ теклес у нас используется для закрепления множества дизайнов, также атласная втирка, втирка пигментов хамелеонов, призма и так далее. Я обожаю вообще теклес. Я пробовала другие топы, признаюсь, грешна. Ну, от теклес мені більше всього подобається. Я взагалі люблю теклес, навіть на гелевої ногті. Сушу. Сушимо, дівчат, 2 хвилинки джемті.
2 хвилинки в будь-якій лампі, щоб 100% просушити. За шармікони пишуть. Да. Піддираюся, погано носяться. Обов'язково 1 мм не має доставати до торця, до вільного краю, до зони кутикули. Прямо наголошую на цьому. Можете навіть більше чуть-чуть відрізати, так, щоб не доставало. Щоб ви могли ідеально закріпити все топом. Можете один раз нанести базу від гель-лака, один раз нанести топ від системи, якою працюєте. База від гель-лака дасть дуже хорошу сцепку. І так, працюємо, виконуємо далі цепочечки і ставимо камінчики. Цепочки буду виконувати емпастою. Ажурне серебро. Зараз у нас емпасточка практично вся випускається вже в баночках. Ну, у мене ще є залишки в тюбіку. Я користуюся ще з тюбічка. Емпаста – це краска гелева без липкості, без дисперсії після просушки. Наноситься на будь-яку фінішну систему, на будь-якої торгової марки. Немає значення глянцева поверхня. Тобто мається на увазі з липкістю, без липкості, глянцева, матова. Реальне настроєння від вас – огонь. Ой, спасибо. Как говорит наша Яна, спасибончик. Так, и имитуємо цепочечку. Ви найкраща фея, можна дивитися цілими днями. Ну, дякую. Очень понятно объясняете. Хочу теклос теперь. Ну, супер, попробуйте. Вот я говорю, влюбитесь в продукт. Скажите, пожалуйста, запись останется, а у нас уже 0027. Вот если бы Новый год, я бы сказала, с Новым годом. А так, конечно, ложитесь спать, я постараюсь запись сохранить. Если не будет никаких проблем с интернетом, запись будет, девочки. Если Wi-Fi не будет шалить... Доставайте часики уже. В конце-то концов, сколько можно. Доделайте часики. Так, часики, 2 хвилинки просушили топ-теклас. И... Краска гелева. Серебряное литье. Краска гелева, серебряное литье. Так, як, дівчат, в мене фон іде чорний. Я не можу використовувати чорний тюльпан. Мені просто не буде видно, де я буду малювати. Я буду брати красочку гелеву, серебряне літьо, або можна чорний тюльпан змішати трошечки з білою платиною. Або так, або так. Ну, я люблю використовувати готовий продукт. От в мене є краска серебряне літьо. Використовую серебряне літьо в готовому варіанті. Серебряне літьо – це краска для відбивання фольги тон в тон. Ми використовуємо серебряне літьо під срібну фольгу. Але якщо у вас нема срібного лиття, можна взяти чорний тюльпан, змішати з білою платиною. А якщо нет такої емпасти, чим замінити? Серебряна емпаста, маєте в виду? Ну, я думаю, можна взяти красочкой какой-то поставить, під фініш тогда капельки. Спасибо за ідею, красиво. І що важливо в ці сумасшедші дні? Быстро. Да. Вот часики тоже быстро, честно, девочки. Сейчас вот прям дорисую. Быстро-быстро. Дуже зручно, що годиночок не на всю площу. Да? Вам не доведеться малювати гарний, симетричний по розміру прям годинник, кружочок. Сушу одну хвилинку. І фольга в мене срібна десь там, все ж немає, не де? Ні, тут кусочок, взагалі бюджетний якийсь варіант. Кусочок. Так, ігрушечки поки. На базу Максі поставлю камінчики. База Максі, сама-сама наша густа скульптурна база. База Максі. Я завжди кріплю кімінці. Мало того, що так люди нічого не розуміють, ще... Я кріплю камінчики на базу Максі, саму густу скульптурну базу. Прекрасно тримає камінчики.
Взагалі, я щоразу кажу, можуть нігтики відпасти, а камінці залишаться. Тому що дійсно дуже-дуже добре закріплює камінці. І ставлю в місця, де в мене буде камінчик. Так, ось сюди поставлю. У нас якесь слоненятко по школі ходить, підлога труситься. Прекрасно. Дякую. Прекрасно і дуже класно дивиться. Звичайно, камера не передає, наскільки переливаються самі ігрушечки від пігментів. Янчик, ти що? А наш з ліпким слоєм? А, да, я подумала, наш. Думаю, хто наш? Да, база Макси з ліпкостю. Зараз просушу і вокруг топом теклас, щоб закріпити камушки. Так. Привіт всім. Привіт. Так, часики ми просушили, дівчатки. Даємо охолонути топу теклас. Даємо текласу остить. І печатаємо срібну фольгу. Хвилинка пройшла. Де часи? Скільки можна верніть часи? Так, десь в мене тут фольга має бути. Саш, пошукай, будь ласка. О, срібна фольгушечка. Використовую срібну глянцеву фольгу. Фольги в нас, до речі, в рулончику в упаковочці йде 1,5 метра. Дуже велика кількість, на дуже довго вистачає. Ні-ні-ні, я не зубами відривала. Печатаємо, дівчат, так, щоб фольга дивилась на вас кольором. Обов'язково фольга дивиться на вас кольором. Притискаємо. Раз, два, три. Забираємо. От, є ефект. Далі працюю. Раз, два, три. Відірвала. На декілька секунд фіксуйте. Не забирайте відразу фольгу. Знімете просто липкість, дисперсію з красочки, у вас нічого не перепечатається. Чим обводили? Краска гелевая, серебряное литье. Колекція глоссами. Можна чорним тюльпаном, ну тут прям видно вообще не буде, наверно. Лучше тоді забафить, якщо брати чорним тюльпаном. І так, є в нас готове. Тепер намалюємо стрілочки годинничка. Так, беру кісточку, лінійку 5/0 темну синтетику. 5/0 темну синтетику. 5/0 темна синтетика. І краску гелевий чорний тюльпан. Можна емпасту, якщо переживаєте, що потече трошечки там чорний тюльпанчик, можна емпасту взяти. Я буду малювати чорним тюльпаном. Класний дизайн, як завжди. Тетяна, ви фея. Спасибо. Прямо от перед ефіром зробила дизайн, чесно. Тому і анонсу не було, тому що я робила сьогодні ще прям до обіду дизайни. І так, по центру ставлю крапочку. Ну, орієнтуюсь те, що в мене годиночок далі ще йде, і в мене центр трошечки буде зміщений. І пишу, що тут саме-саме тяжко, це буде написати циферки. Я погано орієнтуюся в арабських цифрах, а в римських то ще гірше. Сьогодні питали у всіх, як буде 12. І дві палочки. Якщо напишу неправильно, то не я, то опечатка. Красиво. Спасибо. Кісточка лінійка, краска гелева, чорний тюльпан. Привіт. Привіт. Привіт із Балашихи. Привіт і вам. І шість. Пишуть, а, як тонко. А, ні, неправда. Є, да? Ну і крапочки можна поставити зразу. Раз.
Два. Ну, тут і палочки, дівчатки. Ну, думаю, вже ж не так складно буде палочки понамальовувати. Сушимо. Ой. Там секунд 15 фіксирую. Далі, дівчатки, що стосується стразиків. Навколо стразиків проходимо топом текло. Тільки навколо стразиків. І наш варіант буде готовий. Дівчатки, дуже красиво. Спасибо. Германія теж з вами. Германія, привіт. А скільки часу в Германії? Привіт із Алматы. Алмата, привіт. Скажите, пожалуйста, чем промываете кисти? Как за ними ухаживаете? Спасибо. Так, вытираю кисть сухой салфеткой, либо влажной салфеткой детской, чтобы точно в состав не входил спирт. Дальше, чем промываю? Если кисть немножко подсохла, да, подсушилась, я буду вытирать, конечно, ультрабондом. Прям промывать в ультрабонде бескислотный праймер. Если у меня просто грязь там на кисточке, можно помыть в базе от гель-лака. Ну, и либо от гелевой системы, в принципе, тоже. Обязательно прячем кисти от света, чтобы не попадал прямой свет, прямые лучи. Так, топ теклас. В Германии 18:37. Ой, вообще нормально. Еще работать и работать. Привет из Краснодара. Привет, Краснодар. Игрушки прям огонь. Спасибо. Главное, что очень быстро. Да, реально. Вот в этот прям сезон важно, чтобы все и быстро, и легко. Топ теклас. Фольгуди сейчас закреплюем два раза на клиентах. Два раза. Обовязково два раза фольгу закреплюем. Сушим. Ну, игрушечки наши готовы. Вот вона. Красивенні ігрушечки переливаються. Я вам сторіз зніму відео, як воно виглядає. Ну, я думаю, і так видно, наскільки, да, пігменти грають. А стрілочки? Да, стрілочки, точно! Вот спасибо, що ви такі прям вот замечательні. Зараз імпасти нарисуємо. Стрелочки нарисуем эмпастой черный смола. Черный смола. Сейчас. Беру эмпасточку и домальовываем стрелочки. Взагалі можете все малювати по фінішу емпасти. Просто чорний тюльпан чуть-чуть мені краще тягнеться за рахунок того, що рідше по консистенції. А так, емпаста, чорний тюльпан не має значення, в принципі. Так, стрелочки. А то що ж не з без 5:12? Пенза теж з вами. Привіт із Курська. Опоздала. Ефір сохраниться? Всім привіт, дівчатки. Да, очень постараюсь сделать все, чтобы ефір сохранился. Вот прям домой не уйду, перезапишу. Тьфу-тьфу, не дай Боже. Если все будет хорошо с Wi-Fi, все сохраним. А ще немає новинок? О, дівчатки, немає новинок. Я вам як новинка. Кожен день. Немає, чекаємо. Намалювали, сушимо. І я опоздала. Не увидела, чим ігрушки зробили. Ну, посмотрите в записі, дівчатки. А там пігменти полупрозрачні. Так, кісточка-лінярочка. Емпаста білий рафінат. Зараз будемо промальовувати ялинку, гілочку ялиночки. Ось, ось вона. От, це все емпасточка білий рафінат. Спасибо вам, золотые ручки. Спасибо вам, золотые глазки, что смотрите нас. И ветки забыли. Нет, ветки это емпаста. Это емпаста, девочки, веточки только емпаста. Ну, мені зручніше емпастою малювати, звичайно. Хороша і густая емпаста White Decor.
Обычная М-паста, девочки. Белый рафинад. Обычная М-паста. Якою кисточкою малювати стрілочки? Лінярочка 5, дроб 0, чорна синтетика або тонкою, довгою, дівчат. Зараз я малюю короткою кісточки, да? А от самі такі довгі лінії геометрії я малюю тонкою, довгою. Зараз в мене лінярочка біла синтетика в руках. І от відтягую, малюю гілочку. А можна зимні пейзажи в вашем исполнении? Да, во вторник давайте сделаем, я подготовлю какие-то зимние варианты пейзажа. Саша, Яночка, привіт. Вибачаю, що не перезвонила, не було як. Є форми для нарощення? Хто це вам не перезвонив? Я не поняла. Іра Батюк. Блокируй її, блокируй. Є форми. Нема? Нема форм. От не передзвонила Ірочка і нема форм. Кісточка лінярочка, біла синтетика, емпаста, білий рафінат. Малюємо ялинкові гілочки. Ну і зверху намалюємо ще, да? Кусочок. Спасибо, что вы такая доброжелательная. Типа блокируй її, да? Це не Іра написала? Спасибо, девочки, вам. Спасибо большое, что вы смотрите нас. А можно ли потом часы GMT Clear? Конечно, покрыть? Можно. Получается эффект как под стеклом? Да, да. От зверніть увагу, я верхню гілочку на годинничок зробила трошечки, да? На часики вийшло, тут теж видно, на часики виходило, щоб такий максимально природний ефект був. Сушу. А в чому отличие емпасти від гель-краски? Емпаста – це красочка гелевая для розписи по фінішу. Ми використовуємо емпасту іменно для розписи. Для покриття в один тон, либо френч, ми емпасту не використовуємо. Це исключительно матеріал для розписи, для дизайну. А краска гелевая альпійський сніг – це красочка для френча, для французького білого покриття, для покриття в один тон на гелевих ногтях. Тобто це вже йде як покриття цвітне. А вот эмпасточка это для росписи, краска без липкости, она намного гуще, чем белая краска для френча. Так. Пишет, пейзаж крутой, сегодня любовалась вашей работой. Дякую. Дякую, дякую, дякую. Ира Войтюк пишет, как жить? Ну, Ирочка, как жить? Приезжать? Я тобі дам пару формочок. Кажи, що до Нового року нарощувати не будеш. Так, малюю от якраз дві лінії, на які я буду кріпити самі такі бубочки, робити ефект гірляндочки. Пишуть, ділаю паралельно з вами. На ігрушках помутнів джемки. Почему? Что сделали с джемти? Чем? Вытирали чем-то? Почему помутнело? Либо кисточка грязная была, когда вот делали капельку, могла быть грязная кисточка. Очень важно, чтобы кисть была полностью чистая-чистая. Смотрите, девочки. Вот, у меня есть кисточка, мазок старенькая. Я ее прямо вот так сделала. Вот так, вот так, вот так. Ну, попортила я, как могла, распушила. Теперь вмакаю в эмпасточку. Потупала, потупала, потупала. І роблю сніжок по наших гілочках. Такий легкий сніжочок, навіть сказала би не сніжочок, імітація як колючок іде. Припорошили трошечки. Здравствуйте, очень красиво. Здравствуйте, спасибо большое. Альпійський сніг є 10? Ні, 10 зараз немає. Зараз і 5 немає? Чи 5 під'їжджає? 5 є. 5 грам є, 10 немає. 5 грам, до речі, альпійський сніг уже йде в баночках, дівчатки. Дуже класно, буде такий в баночках, як емпасточка. Він вже був, але мається на увазі, що вже переводиться на баночки. Так, підсушили. І далі працюємо вже з стразиками і емпаста серебряне, ажурне серебро.
Серебряно і серебро. Покажіть, будь ласка, свої ноготки. Ну вот, девочки, ноготочки. Вот мои ноготочки. Уже старенькие, но еще держатся. Так, спочатку поставлю каминчики, девчат. Каминчики на базу Макси крипому. База Макси. Яна, да шо ж ты ж... Ты ж подумаешь, что я тебя не кормлю. Итак, камінчик в центр годиночка. От камінчик поставлю десь зверху одненький. Та я ж ти ж, це ж ти ж, я ж ти ж. Так, розставила і тепер буду кріпити камінці. Кіра Витюк пише, буду 14-го. Все, до 14-го нарощення не бери. Очень нравится, как вы шутите. Спасибо. Я ж серьезно вообще. Так. Здравствуйте. Здравствуйте. Эфир сохраните? Да. Да. Очень даже надеюсь, что да. Вы себе сами делаете ноготки? Да, девочки, себе сама. Но Яна пока не умеет, приходится делать самой. Ні, насправді просто я роблю ногти, делаю себе очень-очень поздно. Вряд ли мені хтось буде делать в то время, коли їх себе делаю. Да і жалею я людей, знаєте, потом, щоб чоловік страдав. Так, камушки, камушки. Ой. Пропав. А не трудно самой? Нет. Я уже много лет делаю себе сама ногти. Ось. Сушим. Роликсы наши. Ну, хвилинку приблизно базу сушим. 30 секунд, хвилинку, потім все одно будемо ще досушувати. Так. Топом теклес навколо камінчиків проходимось. Закріплюємо камінчики. Перекриваємо липкість бази. Я навіть роблю вигляд, що я не прочитала її коментар. А де Оксана? Яка Оксана? Не було ніколи Оксани. Оксаночка нас трошечки прихворіла, тому Оксана вдома. Я надіюсь. Топ теклас навколо камінчика. Тільки навколо камінчика. Перекриваємо липкість бази і закріплюємо додатково камінці. Зверніть увагу, не перекривай верхівку камінчика, тільки навколо. Давайте почаще прямые ефіри. Узнала много нового с вами. Два рази в неділю, девочки, у нас прямые ефіри. Вторник на русском языке в 7 часов вечера и четверг на украинском языке в 7 часов вечера. Суши? Я теж собі сама роблю. Не люблю, коли хтось мені робить. От я теж хочу, щоб Яна сама собі робила. Но вона поки що не робить. Если что-то, Яночка помогает, подрисовывает. Да. Так, девочки, і ставлю маленькі точечки емпасти, ажурне серебро і кісточка і лінієрочка. Біла синтетика. Емпаста ажурне серебро – це, дівчат, така находка взагалі для роботи, тим більше в новорічний сезон. Вона дуже може замінити саме такі імітації бульйонок якихось там, малюсеньких стразочків. Не всі клієнти люблять стрази на нігтях, а от якісь елементи, такі емпасти, можна геть замінити. І прекрасно дивиться, тримається. Емпаста ажурне серебро і золото барокко – це от такі два матеріали, які мають бути у вас в роботі. Чесно. Я без них ніяк. А на другій ручці той самий манікюр? Ой, той самий. Той самий ще. Оксана пише, я тут. Вдома, вдома. Тут, а я тут. Я теж не люблю, коли мені хтось робить. Тогда очень много претензий, если вам кто-то делает ногти, вы уже начинаете, вот, а почему вот здесь, а вот здесь. Лучше самой себе нервы трепать. Вот.
Поставили крапочки і сушимо. Ще пишуть, я скрипя зубами, ділаю правою ручку, а така я молодець. Це я чи вона молодець? Ага, да. Да. На русском языке, девочки, прямой эфир во вторник. Каждый вторник в 7 часов вечера по Киеву. Смотрите, по Киеву в 7 часов вечера. У кого разница с нами во времени, подстраивайтесь под свое время. Итак, наш вариант готовый. Я, по-моему, нічого не забула, все приклеїла, все намалювала. Ось годиночок готовий. Як бачите, не так тяжко робиться, як виглядає, а дивиться дійсно дуже класно на нігтиках. Оцей ободочок фольгою дає свою таку харизму нашим роліксам, дороговізну. Пишуть, ви молодець. Спасіба. То я вже подумала, що Яна. І так, в нас сьогодні от в підсумку вийшов, ось такі вийшли дизайн. Скільки ще часу у нас? 7 хвилин. 7 хвилин. Дівчат, хочу показати швиденько ще один варіант. Я виставляла в Instagram відео. Я встигну. Безпестинка. Покажу варіант вам з призмою. Ти мені знайди, будь ласка, призму. І лак чорненький. Швиденько покажу вам експрес-варіант дизайну. Фон чорний тюльпан або краска гелева. Чорний тюльпан красочка або гель-лак чорний глянець. Сушимо. Не бачу, зертина бо не ближче. Припало. Ми тут. Є? Варіант буде в нас з пігментом призма. З пігментом призма. Сушимо, перекриваємо топом текла, дівчат, фон чорний. Знайди мені саш бафік, десь лежить мене по столі, пошукаю. Угу. Топ теклас. ТТ. Топ теклас. Девочки, скажу честно, ну приятно вас слушать, аж на украинском. Спасибо большое. Кукушку в часы не посадили. Точно! Она там за часами, девочки. Она стесняется. Часики просто огонь. Спасибо. Ну, Яна тоже молодец. Спасибо. Ну все, Яна, нарвалась на комплимент. Так, ну поки що часики ще в кадр, щоб ви не скучали. Надивіться на годиночок. Супер. Танюша красот. Спасибо. Спасибо. Так, сушимо топ теклас і бафимо. Бафіком, звичайним бафіком рожевим. Бафимо. Забафлюємо поверхню, щоб нас призма втерлась тільки на малюнок, який ми будемо виконувати. Не на весь фон, а тільки на малюнок. Пігмент призма втирається в гарячий топ теклес. 30 секунд сушимо топ теклес і тоді втираємо призму. В нашому варіанті буде втиратися тільки в малюнок. Знежирюю. Швиденько показую, щоб я встигла, дівчат. Топ теклес капаю на скельце, на стекляшечку. Бо так як замокли обоє, то мені страшно стає, що я не встигаю. Кісточка, амбрешечка для градієнтів. Збільшу трошечки. Топ теклес. Забафлений фон. І роблю ось такі полоски хаотичні. В одну сторону, в другу сторону. Можливо, зараз не дуже добре видно. Зараз я перекрию і все буде гарненько видно. Чесно, вірте мені. Оцей варіант дизайну дуже складно виглядає, але теж дуже легко робиться. Сушу 30 секунд. 30 секунд сушимо. 30 секунд. Обожаю ваші майстер-класи. Спасибо вам за такий труд. Спасибо вам, що смотрите.
А на матовый топ подойдет? Да, и на матовый можно, но это будет дороже, как бы в себестоимости дизайн получается. Потому что получается матовый топ, это все-таки уже второе покрытие. А так можно топ-теклос просто бафиком пройтись. Все равно мы будем еще раз финишем перекрывать. Пигмент призмочка, девочка, пигмент призма. В горячий топ начинаю втирать пигмент призму. Ось. Спасибо за эфиры. Смотрю, пробую. Сургут. Ой, спасибо большое, Сургут, привет. Вот. Гляньте, який прикольний варіант получається. І швидко, і легко, і призма супер переливається. Просто за лампами цими всіма не дуже видно, як вона переливається. Підсушуємо, фіксуємо декілька секундочок і перекриваємо топом теклос. Можна за бажанням приклеїти сніжиночки, приклеїти там ще якісь шармікончики. Топ теклос. А? Вісім? Зависло? Да. Ну це в нас Wi-Fi нема, значить. Да, Wi-Fi нема. Вісім? Ні, так виб'єш зараз, Саш. Подождемо.